тактику ворога на фронті, тисячні втрати росіян та про те, що необхідно нашим військовим для успішного звільнення усіх українських земель, зараз говоритимемо із Ігорем Романенком, військовим експертом, генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 роках. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігорі, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, я вас також вітаю. А бійці найгарячіших напрямків кажуть, що ворог часто міксує різні тактики, аби здобути перевагу. Що дозволяє росіянам змішувати варіанти атак? Це така продумана стратегія чи вимушений крок? І наскільки серйозним є такі, серйозними такі виклики для наших збройних сил? Я казав би трішки інакше. Не що дозволяє, а вони намагаються шукати будь-які інші підходи для того, щоб виконати завдання, які вони місяцями, іноді роками, як це з Мар'їнкою, наприклад, виконати не можуть свого політичного і воєнного керівництва. Це відбувається на всіх трьох містах-фортецях наших: Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Ну, безумовно, більш напружена навколо і безпосередньо в Бахмуті. Тому тактика полягає в тому, щоб штурмувати, наприклад, як кажуть, в лоб, в центр, рішити ці питання, досягнути за виконання своїх завдань. Але якщо не вдається, намагаються обходити по флангам. Але в зв'язку з тим це важливо і принципово, що дуже велику кількість живої сили було втрачено. То, наприклад, по Бахмуту вагнерівці самі самостійно виконувати ці завдання не в спромозі. І туди заводяться там так звані елітні війська, повітряно-десантні, регулярних збройних сил. Але це не дає принципово такого додатка, поштовху для того, щоб успішно виконати це завдання. Хоча, будучи об'єктивно оцінювати ситуацію, треба сказати, що безпосередньо в Бахмуті вдалося ворогу і підрозділам просунутися на півночі від алії Ростом, в бік центру. А також вони атакують і штурмують дорогу Щасове Яра-Хромове в бік Хромового з півночі. Там теж є просування. Тому в цілому залишилось десь 20% частини міста, яку контролюють наші оборонці, але завдання виконуються. І тут треба ще раз згадати про те, що в цілому на сході нашої країни протягом 1200 кілометрів більше від Харківської області до Запорізької, зрозуміло, що Херсонська і Запорізька, виконується завдання стратегічної оборонної операції, тобто наші оборонці зупиняють просування противника і головне знищують велику кількість живої сили і техніки ворога. І таким чином готують ситуацію для того, щоб змусити перевести ворога до оборони, а весь цей час вигравати для того, щоб формувати стратегічні резерви по озброєнню техніки, а також забезпечувати на цій техніці навчання і за кордоном, і в Україні для підготовки майбутніх контрнаступальних і наступальних дій. Якщо вже заговорили про техніку, то маю таке до вас питання. Чи наявна в Україні зараз уся техніка, що називається пасьянс, склався для того, щоб почати якісь операції? Чи нам ще чогось не вистачає для повного комплекту, що називається? На жаль, не можу сказати ствердження на ваше питання. Зрозуміло, що наш потенціал менший ворога поки ще, особливо в таких озброєннях, як ракетна техніка, як авіаційна техніка, а під час наступальних дій це важливо і принципово. Просування відносно авіаційної якісь відбувається, ми бачимо, що враховуючи те, що інформація в більшості повинна бути закрита, але ж навчання
наших льотчиків за кордоном, маємо надію, що все відбувається. Тобто після політичного рішення менше буде час для того, щоб ми могли отримати цю техніку і використовувати. Тим більш, наприклад, щоб там не говорилося, є відповідні резерви по цій техніці. Не тільки по F-16, а, наприклад, F-18 в Австралії, 46 на складах є літаки. Ці літаки, вони більш пристосовані, штурмовики авіаційні. Я бачив їх роботу на авіаносцях американських безпосередньо. І такі літаки є в Фінляндії, і в Іспанії. Тобто тут питання більше по політичному рішенню щодо технічних підходів. Ми пам'ятаємо, що деякі такого роду нюанси намагались союзники показувати по танкам, але принципово бачимо по тому, як розвивається ця ситуація з поставками, з освоєнням цієї техніки, що тут більше політично, ніж військово і технічно. Тому так чи інакше, от, скажімо, слабкі місця, пов'язані з авіацією і ракетними військами, намагаються компенсувати на збільшення потенціалу за рахунок безпілотних літальних апаратів і камікадзе, і, тобто, баражуючих боєприпасів, термін військовий, і ударних, значить, безпілотних апаратів. В останні часи поширюються безпілотні апарати, які несуть мінометні системи, тобто від там двох до там черги мінометні, вони теж. Тобто нам потрібно в майбутньому, буквально за першу добу, треба бути вогневе ураження досить міцної оборони противника в слабких місцях, їх розвідки виявляти, наносити удари і робити відповідне вклінення. Для цього потрібні сили, і оці сили завершуються їх формування, навчання наше, ну і постачання. Оскільки головною ударною силою буде залишатися артилерія, хоча і можливості подальності зрозуміло менше, чи ракетні війська, чи були повітряні, авіаційні, але ті компоненти, ці наявні сили в авіації наших, значить, і в армійській авіації, які є, вони будуть використовуватися по максимуму, скажімо, в тих умовах, які складаються. Тобто необхідно забезпечити боєприпасами наявні вже засоби, які знаходяться в Україні, і мати резерви на просування вперед і на ту техніку, яка буде поставлятися в ході, як кажуть, ведення бойових дій на поповнення наших резервів по техніці. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це Ігор Романенко, військовий експерт, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 роках. Був у нас на зв'язку. Дякую, гарного вам дня. Навзаємо.